Австралія разом з Сполученими Штатами працює над тим, щоб передати Збройним силам України американські танки Абрамс М1А1. Зеленський тріумфально заявила о повній готовності плану перемоги. По словам утратившего легитимность президента, все ключевые пункты документа определены. Теперь главное – это решимость Запада план реализовать. Цю техніку Австралія закупила у Сполучених Штатів ще у 2004 році. Танки жодного разу не були використані в боях. Йдеться про майже 60 абрамсів М1. У липні поточного року Австралія списала цю техніку, щоб замінити її на нові моделі танків. А списані танки у чудовій формі. Українці ведуть війну за національне виживання, тому ми повинні доставити їх туди якнайшвидше, розповів колишній посадовець Міністерства оборони Австралії генерал Майк Шубрич. А в цей час українські підрозділи здійснюють атаки, але в Курській області, де ворог цього тижня проводив контрнаступ, аби витіснити наші підрозділи з окремих ділянок на Курщині. Представник нашої військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський, агентство «Франс Прес», сказав, що контрнаступ ворога зупинено. Які проміжні підсумки? Ми знаємо, що ворог повернув під свій контроль Снагость і безуспішно пробував пробитися до села Лебедівка. У підсумку той 51-й російський десантний полк, який просувався до Лебедівки, втратив 5 БМП і тимчасово перейшов до оборони, яке думаю, що зараз тоді, скоріш, наступ у противника, задум у противника був такий, аби пробитись до Лебедівки, далі до дороги Коренево-Суджа, а ще атакувати Суджу зі сходу, аби підірвати всю нашу логістику, яка йде через Суджу на північ до позиції наших військ. Але зараз ворог насправді вимушений відмовитись від цих планів, тому що він повинен реагувати на просування вже наших сил від сіл Веселе, Медвеже у бік Кореневого. Зараз ми бачимо на цій мапі ліворуч такий синій трикутничок. Це якраз нова ділянка, звідки відбувається наступ наших сил в фланг і в тил Росії. Російських військ. Так само поки що важко прогнозувати динаміку. Знаємо, що є там багато відео, де наші підрозділи заходять з технікою на цю ділянку фронту, і будемо спостерігати, якою буде подальша розвиток подій на цій ділянці фронту, де, до речі, українська сторона використовує не лише повітряні дрони, але й наземні дрони. Це такий унікальний досвід бойового використання, а паралельно сьогодні завершилися навчання в Нідерландах країн НАТО, в яких вперше взяли участь представники України. І ці навчання були скеровані на те, аби в тому числі врахувати український досвід у боротьбі з ворожими дронами. Звісно, йдеться на увазі російські дрони. В цих навчаннях взяли участь 19 країн НАТО. І дійсно робився наголос на те, що треба максимально врахувати той досвід, який є в Україні, накопичений для протидії всім російським засобам нападу. Ці навчання, вони пов'язані з реалізацією дорожньої карти інноваційного співробітництва між Україною та НАТО, а ми знаємо, що в Україні інновації системно впроваджуються рівні оборонного кластеру Brain One. Це структура, яка об'єднує можливості низки відомств, є такий інтегральний майданчиком поєднання компетенції і можливостей. І зараз до нас долучається Олег Донець, це керівник напрямку РЕБ оборонного кластеру Brain One. Пане Олеже, вітаю вас на каналі Еспресо. Доброго дня, вітаю. Я почав говорити про навчання НАТО, де намагається адаптувати наш досвід. Я знаю, що ви чітко знаєте, які напрацювання кластеру Brain One є в напрямку засобів РЕБ. На вашу думку, чи є такі розробки, які дійсно могли б допомогти натівцям ефективніше при потребі боротися з російськими дронами? Так, ви знаєте, що в минулому році, коли взагалі запускався Брейван, напрямок РЕБ був визначений для нас як одним із ключових і пріоритетних. Тому станом на зараз, за понад рік такої системної роботи в рамках кластеру і в рамках засновників кластеру, ми пройшли довгий шлях
І сьогодні від поодиноких, скажімо, виробників, які у нас були на початку, ми прийшли до достатньо зрілого ринку, до достатньо зрілого сформованого і експертного середовища, коли ми можемо запропонувати вже достатньо велику кількість сучасних нових розробок, які допомагають і захищають наших воїнів, а також є достатньо ефективними і мають чим поділитися, і мають той досвід, який можна навіть передавати нашим партнерам. Станом на зараз на платформі ми маємо понад 180 розробок різних напрямків різного типу, понад 120 виробників. У нас регулярно проходить кодифікація даних розробок. Понад 30 розробок вже отримало кодифікацію НАТО, і якраз це дозволяє цим розробкам не тільки бути визнаними в Україні, використовуватися в Збройних силах, а також бути визнаними і в країнах НАТО, і використовуватись нашими партнерами. Пане Олеже, а що зараз у нас в пріоритеті? Це якраз розробки там за напрямком окопний РЕБ, чи вже є перенесення центру тяжіння на більш такі потужні зразки, які за своїми можливостями все-таки більш крутіші, ніж просто засоби окопного РЕБу? Станом на зараз ми в цілому послідуємо шляху вирішення комплексних задач і пошуку комплексних рішень, тому РЕБ тут не є виключенням. В РЕБі також на сьогоднішній день спостерігається наявність розробок як і ближньої дії, так і більш потужних засобів, які можуть захистити і об'єкти інфраструктури, і якісь стратегічні об'єкти. Тому в цілому на сьогоднішній день ми відмічаємо комплексність рішень і працюємо над тим, щоб відповідно розвивалась загальна система засобів радіоелектронної боротьби. А які зараз обсяги фінансової там допомоги через Brain One перескеровуються для наших розробників, які займаються засобами РЕБ? Чи якісь там загальні показники, які можна оголосити? Якщо в загальному сказати, то на сьогоднішній день є відкрита інформація, що за рік роботи грантової програми понад 329 розробок отримали гранти від Brave One і від держави. Це на суму понад 7,5 мільйонів доларів. Серед них значна кількість і розробок по напрямку РЕБ. Це понад 16 команд, які отримали гранти. На суму близько 20 мільйонів гривень були профінансовані. І на сьогоднішній день хтось уже виконав умови, а хтось на сьогоднішній день якраз допрацьовує і реалізує за рахунок цих коштів свої рішення. А чи є проєкти, які фінансуються там за допомогою наших закордонних партнерів? Ви знаєте, ми на сьогоднішній день відмічаємо, спостерігаємо, в принципі, велику зацікавленість зі сторони наших партнерів до вітчизняного ринку Defense Tech технологій. І засоби РЕБ якраз є одним з теж з найбільш таких пріоритетних напрямків. І ми бачимо велику зацікавленість, ряд компаній працює і комунікує в рамках існуючого законодавчого поля з міжнародними партнерами, з міжнародними компаніями. І ми знаємо, що є така співпраця, є така комунікація, і вона якраз і сприяє підвищенню ефективності і підвищенню технологічності вітчизняних виробників.